Безхазяйне будівництво на Харківській із території, на якій зводять багатоповерхівки, тече потік води і затоплює вулицю. За годину просто посеред вулиці утворилося ціле озеро. Як аварія на водогоні змусила забудовника відхреститися від будівництва, дивіться у сюжеті. Стрімкий потік води тече вулицею з-під дерев'яного паркану. З одного боку – будівництво, з іншого – автостоянка. За годину натекло ціле озеро. Водії, що лишають тут машини, та мешканці найближчих будинків – у шоці. Екологи стверджують, будівництва на цій території взагалі не має бути. Або ж такі ситуації виникатимуть постійно. Это в аренду взяли Сумбут, все это дело. Теперь все уничтожается, все заваливается кирпичам, хламом строительным. Это заплава реки. Все коммуникации положены в воду, песок, намывной песок. Мы не знаем, это же водосборная территория Псла. Поэтому мы не знаем, как подземная вода там идет. Она подмывает песок, трубы провисают и лопаются. Коли місцеві почали бити на сполох, виявилося, відповідальних за аварію немає. Охранники позвонили, час течет вода. Обратились к строителям на территории этой стройки, сказали, это не от них. От них течет вода, ходили, смотрели. Они сказали, вызвали аварийку. Но уже час вода течет. Течет, затапливает нашу территорию, затапливает наше кафе, и вода уже пошла на стоянку. Звідки тече вода, вирішили перевірити і ми. Вхід на будівництво відкритий, охорони немає. Працівників на території – теж. Вода ж витікає саме звідси. На піску видні сліди від техніки, яка нещодавно працювала. Стурбовані автовласники підозрюють, що будівельники просто зачепили ковшем ескаватора водопровідну трубу великого діаметру, пошкодивши її. Тож вода прибуває досить швидко, витікаючи з території будівництва через паркан. З'ясувати, чи є ж це будівництво, намагаємось з відкритих джерел. На сайті будівельної компанії «Сумбут» ці будинки планують здати в експлуатацію уже наприкінці цього року і вже продають у них квартири. Утім, коли почули питання про аварію, вмить відхрестилися від відповідальності, навіть від самого будівництва. Перший раз слышимо, не у нас, а в Нотекса, це у них прокол. Ішов водопровода. Ви от дзвоніть, представте, в таку компанію під Сумбут і говорите, у вас була аварія. У компанії Нотекс нас запевняють, такого не будують, це не їх. Об'єкт возле автостоянки Лужпи 7А, це ваша стройка? Лужпи 7А? Ні. А де це? Автостоянка. Це, мабуть, Сумбут. Який дом? Білий? З білого кирпича? Да. Це Сумстрой, це не наш дом. Хто ж насправді забудовує центр міста? І невже через аварійну ситуацію на водогоні Сумбут готовий відмовитись від цього об'єкту, аби уникнути відповідальності? Питання відкрите. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.